Власникам заміських маєтків добре відоме ім'я Михайла Гасенбергера. Більшість мальовничих водоймищ у приватних садах Дніпропетровщини створено саме цим талановитим майстром. Сьогодні нам випала нагода побувати у гостях у подружжя Гасенбергерів. І дуже нам цікаво дізнатися, як складаються стосунки з каменем на ділянці наших господарів. Доброго дня! Можна до вас? Милості просим в наш маленький, но очень уютний сад. Прямо біля входу до будинку ми бачимо фантастичну композицію. Мене вразила ось ця софа. Скажіть, кому прийшла ідея така? Зразу зайшли, присіли і розглядаємо все навкруги. А тут є що роздивитися. Ну, ця ідея, звісно, прийшла не одному мені, на місці з Жаною, тому що як би і створюємо цей сад місці з ній. Ну, а воплотив, звісно, цю ідею вже я сам. Так от, як воно все відбувається. Тобто ви, Жана, генератор ідей, а виконавець – ви, Михайло. Так розподіляються ваші ролі в родині? Ну, я сподіваюся, це моя скромна роль в нашій сім'ї приносить хороші плоди. Ви в цьому самі убедитесь на нашому участку. Диван – яскравий акцент вхідної зони. Природністю полонить шерсткувата поверхня пісковику, яка ефектно контрастує зі зворушливою крихкістю рослинного світу. Сходи, що запрошують відвідати цей камерний куточок і подивитися на сад під іншим ракурсом, також виконані з плитняку. Цілком органічно вписується у квітковий антураж вапняк, у щілинах якого комфортно розмістилися очіпки та молодило. Господарі творчо підійшли до маскування комунікацій, при цьому забезпечивши зручний до них доступ. А так може виглядати присадибний кран. Прямо такий арт-об'єкт. Давайте пройдемо і роздивимося все детально. Жано, Михайло, ну ось каміння тут повсюди, але воно не перевантажує навіть ось цю стежку. Що тут за каміння ви використовували? Саме цікаве, що для цієї дорожки якогось каменя особливого немає. Тобто ви бачите, тут і кирпич присутствує. Кстати, той кирпич, який залишився нам в наследство від старих хазяїв. Значить, ви бачите шпали. Тобто це не зовсім бросовий матеріал і недорогостоючий. Да. В домі було пічне отоплення, воно нам не понадобилось. І от, собственно, весь цей кирпич тут ви бачите. Ми знайшли йому художнє застосування і дали друге життя. Щось подібне я собі і уявляла. Складний рельєф на ділянці, будинок у стилі кантрі. Як вам тут живеться і працюється? Ну, скажем так, ідея приобрести этот дом возникла, собственно, потому что Михаил не всегда может показать клиентам уже законченные работы. И здесь мы, собственно, хотим показать все умение Михаила, все наши возможности. И я думаю, что это будет лучше из того, что мы можем сделать и предложить нашим клиентам. У нас давно уже планы сделать большой водоем. Мы сначала хотели сделать обычный водоем, ну, с рыбами там. А потом что-то у нас как бы захотелось сделать плавательный пруд. То есть это последнее, как бы скажем, такое новшество, которое за границей, ну, как бы распространяется с учетом того, что там все природное. То есть там нет хлорки, как в бассейнах. Там растут растения, живут рыбы. Ну и как бы можно и поплавать, скажем так. Все в одном. Знаючи підхід подружжя Гасенбергерів до справ, гадаємо, що вже наша наступна зустріч буде відбуватися біля ключового об'єкта – водоймище з системою водоспадів у пейзажному стилі, який, до речі, простежується у закінчених зонах саду. Між тим, Михайло не відмовив собі у задоволенні, поки дозрівають глобальні плани, влаштувати мальовничий куточок для релаксу – мініатюрний ставочок у обрамленні прибережних ірисів, щучника, бадану. На бегу, на ходу возникла мысль быстро создать водоемчик. Этот водоемчик, скажем так, сделан за один день. Появился котлован, значит, камни были в наличии. Пленка был кусок, значит, под нее выросла котлован. И после этого залилась вода, поставились кувшинки. То есть, в принципе, это очень быстрый вариант. Жанно, мені здається, що якби у Михайла була така можливість, він всю ділянку заклав мальовничо камінням. Дійсно, я з цвітами буквально відвоюю кожен кусочок у Михайла. Це правда.
У нас только в этом у нас борьба происходит. Ваша улюблена зона у саду, где вы черпаете натхнение? Поскольку наш сад только находится в стадии развития, я думаю, здесь будет очень много зон, где будет комфортно. На сегодняшний момент это вот это место, где мы, собственно, с вами и находимся. Это зона релакса, это зона женского какого-то отдохновения, там, где можно отдохнуть и душой, и глазом. Відчувається, що нашим господарям цікаво експериментувати і пробувати нові поєднання – рослини каміння, наслідуючи природі і одночасно імпровізуючи, привносячи власне авторське бачення. При вході мене зацікавила така річ, хочу дещо перевірити. Це глина, а на ній вензель МГ. Мабуть, у Гасенбергерів є свій логотип. Этот кирпич попался вообще случайно в нашем доме при разборке старой печи. Мы с Мишей долго думали, как нам увековечить этот кирпич, на котором почему-то, на наше удивление, логотип повторил инициалы Михаила. Мы хотели его и в рамочку вставить, ну, масса разных идей, но в конце концов мы остановились на том, чтобы этот кирпич в виде солнышка встречал гостей, которые к нам приходят. Ну як тут не повіриш у знаки? Випадковість? Не думаємо. Хтось колись зауважив, що випадковість – найневипадковіша річ, яка може з нами трапитися. Шановні Жано та Михайло, миру вашому дому, гармонії у саду, здійснення всього задуманого.